1 травня цього року всі побутові споживачі газу будуть переведені на річний контракт. Клієнти ТОВ Дніпропетровська отримують на найближчий рік стабільну ціну на блакитне паливо. Такий перехід відбудеться автоматично. Обіцяють людям, не доведеться витрачати час на укладання нових угод. Також додають, клієнти компанії мають право перейти до іншого постачальника. Для цього слід підписати нову заяву. Приєднання ціну в рамках річного контракту оприлюднять вже 25 квітня. І є новини для злісних неплатників. Їхній спільний борг на сьогодні перевищує 700 мільйонів гривень. Компанія передаватиме справи щодо них до суду. Наразі на розгляді вже 4 тисячі справ.